We love summer, we love the sun. We love summer, a lot, a lot of fun. Мовний табір «Lingvoland» у Денишівській школі відвідували 80 дітей. Допомагала їм опановувати англійську мову волонтер з Індії Діганганна Деб. Їй 21 рік і вона є студенткою університету Еміті в Нью-Делі. Я дуже тішуся з того, що стала на певний час частиною Денишівської школи разом з її чудовими учнями і заняттями. Та честь, яку мені надали, і та шана, якою оточили, назавжди закарбувалися у моєму серці. І я впевнена, що багато пам'ятних моментів заберу з собою з України у мою рідну країну. Саме у мовному таборі Денишівської школи відбулася зустріч міжнародних волонтерів, які працювали на Житомирщині в рамках програми «GeoCamps» з головою обласної державної адміністрації Сергієм Машковським. Він висловив їм подяку за те, що вони долучилися до проекту і допомогли відкрити перед школярами області нові перспективи і можливості. Для нас сьогодні є дуже важливим, що наші іноземні друзі нас підтримали і приїхали до нас з різних куточків світу для того, щоб поділитися своїми знаннями, своїми вміннями, своїм досвідом. Я особисто переконаний, що сьогодні кожен з нас повинен мати доступ до глобальної інформації, до глобальних знань.
І, звичайно, і це однозначно, що одним з основних інструментів для цього є якраз англійська мова. У різних мальовничих населених пунктах України, де працювали волонтери, вони стали не лише вчителями, але й вірними друзями, бажаними гостями. В Україні у кожного з волонтерів з'явилася українська сім'я. Тож Сергій Машковський подякував батькам учнів і вчителям за те, що допомогли створити для іноземних гостей належні умови для перебування і проживання. Я дуже вдячний батькам, я дуже вдячний вчителям, які беруть на себе це. Я знаю вчителів, і ви це знаєте, не сам з педагогічної сім'ї, що вони саме на своїй ініціативі. Вони готові і поселити в себе вдома цих волонтерів, тих ініціативних людей, хто бажає навчити чогось наших дітей. Вони готові взяти на себе навіть при своїй невеликій і навіть малій, я б сказав би, заробітній платі і затрати. Це не повинно бути. Однозначно, ми маємо як влада не лише допомагати в цьому, ми маємо забезпечувати це. А якщо вже буде бажання вчителів чи батьків десь долучатися до цього процесу, це повинно також бути. Тож літній мовний табір – це чудова нагода поспілкуватись з носіями мови, поглибити свої знання та отримати мотивацію на подальше вивчення іноземної мови. За словами вчителів, навіть добре засвоївши урок і вивчивши тему, у деяких школярів залишається бар'єр, і вони не можуть застосовувати свої знання на практиці. Деякі соромляться, бояться помилитися у формулюванні або вимові і вирішують не робити нічого. Тож проект і був спрямований на те, щоб стимулювати дітей користуватися іноземною і практикувати її в іграх, сценках та інших цікавих формах. Основною метою було передати дітям, щоб вони не боялися робити помилки, розмовляючи англійською. Це все мають бути процеси, коли вивчення англійської відбувається у формі гри і розваг, а не суворого заняття. Це і була моя мета перебування – додати легкості в активне вивчення англійської мови. Так вважає Родріго Аргуедес Пена, волонтер з Перу. Він працював у Житомирській загальноосвітній школі номер 28. Йому 20 років, і він є студентом факультету міжнародних відносин Національного дослідного університету у Нижньому Новгороді. Окрім рідної іспанської, знає російську, французьку і англійську мови. Тож у проєкті GeoCamps взяв участь, аби поділитись зі школярами своїми знаннями. Вважаю, що нам надзвичайно поталанило, особливо з його віком. Я вже не кажу про те, що він чудово розмовляє англійською мовою, але ж він іспаномовний. Він виявився поліглотом, і дітям було надзвичайно цікаво з ним. Поталанило нам з віком тому, що йому лише 20, і такого різниці у віку, такої різниці у віку, практично не було між ним і дітьми. І це зробило спілкування набагато легшим, набагато природнішим. Волонтер нам створив мовне середовище, природне мовне середовище, якого нам, на жаль, бракує в школі на звичайних уроках. Ми хотіли, щоб діти, подивившись на волонтера, на 20-річного хлопця, зрозуміли, що іноземна мова – це не бар'єр, це не перешкода, це засіб для того, щоб досягти самих і реалізувати свої найамбітніші плани. Наші два табори, 5-6 клас і старші діти, спілкувалися з волонтерами практично протягом всього дня. Ми показували йому наше місто. Мабуть, відвідали усі можливі музеї і цікаві куточки. Ми хотіли, щоб він побачив, яка прекрасна наша Україна і як ми її любимо. Він проживав у родині одного з наших учнів. Родріго допоміг створити у таборі природнє мовне середовище та додав яскравих моментів у табірне життя. Взагалі у таборі було надзвичайно цікаво. Ми дуже весело проводили час разом з користю для себе, і це був незабутній досвід. Ми відвідували різні розважальні центри, нові музеї, які відкрилися у нашому місті. Тобто і самі пізнавали країну, і знайомили нашого іноземця з нашим рідним містом. І одночасно ми єдналися, ми дізналися про його країну. Мені здається, що це дуже корисно проводити такі заходи, оскільки люди дійсно об'єднуються. І насправді розмовляти було не так важко. Родріго чудово
співрозмовник, і дуже було весело. З Родріго було дуже весело, і ми гарно провели час, і я гадаю, що це не так важко розмовляти з іноземцями, як всі думають. І, чесно кажучи, це був дуже величезний досвід, і я гадаю, що він знадобиться нам в майбутньому житті. Дуже-дуже гарна країна. Я полюбив її. Це величезний досвід для мене. Я почуваю себе тут як вдома. Мені це подобається. Мені подобаються люди, подобається культура, подобається єдність, подобається все. У умовному таборі 28-ї школи відпочивали 30 дітей. Цього року працювали вже 3 загони, до складу яких увійшло 75 учнів. Програма табору зміни дуже цікава. Великий колектив вчителів іноземної мови працювали. В таборі діти могли спілкуватися англійською мовою, німецькою мовою, польською мовою. Ну і я думаю, що те, що батьки привели вдруге нам дітей, це теж оцінка табору, що ми працюємо цікаво, дітям було дуже цікаво. І попереду літні канікули, літній відпочинок. І може вони навіть десь поїдуть за кордон, і нам буде не соромно, тому що наші діти гарно вчать англійську мову. Завершилася робота мовного табору святковим концертом, на якому учні підбили підсумки свого перебування та продемонстрували усе те, чим займались та чого навчились.
А це і створення оригінальних листівок у техніці скреп-букінг, і захоплюючі подорожі та екскурсії, спортивні змагання та навіть написання поезій англійською мовою. Smart and fat, barking, jumping, easy, easy to bite, hot dog. Name poem. It means kite, polite and energetic. It is 12. It is like cherries. I always smile remembering picking mushrooms in the forest with my family. It is the memory of my mom who taught me to be friendly and polite and to take everything with humor. My name is Victoria. It means I believe in myself and always go to my goals with determination. I'm artistic and outgoing. I wonder what my future will be. I hear people's speech. I see my dreams. I want to be the best. I'm artistic and outgoing. I pretend to be a pop star. I feel my friends' support. I touch the Oscar trophy. I worry about the world. I cry when I lose. I'm artistic and outgoing. I understand that nothing is impossible. I say you are special. I dream. I live in the USA. I try to improve and impress. I hope my dreams come true. I'm artistic and outgoing. У всіх мовних таборах Житомирщини було створено цікаве змістовне англомовне дозвілля. Щоденно діти поринали у загадковий світ англійської мови. Цікаві заняття відрізнялися від шкільних уроків, а живе спілкування лише англійською підвищило мотивацію подальшого вивчення іноземної мови. Учні з радістю поєднували навчальну діяльність з мистецькою, спортивною і розважальною. Тож згадати буде що.